усі глядачі в телеканалу «Центральний». Дякую, що цей прекрасний осінній день ви проводите у наших теплих обіймах. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на день наступний – 27 вересня. Овнам добре вдаватиметься творча робота та неклопітки завдання. Можна зайнятися вивченням цікавої літератури та самоосвітою. Є шанси помітити перші успіхи у діяльності, яку ви починали не так давно. Тільцям астрологи рекомендують відпочити. Можна відправитись у невелику подорож чи зайнятися улюбленим хобі. Більше часу приділіть друзям та рідним людям. Постарайтесь не починати чогось нового і глобального. Близнюки, старайтесь не тиснути на близьких і давайте поради тільки тоді, коли у вас про них просять, а не тоді, коли вам заманеться. Так ви уникнете неприємних ситуацій та непотрібних розмов. Раки, ваші відносини з близькими стануть більш теплими. Це сприятливий час, щоб поговорити про приємні речі. Ймовірно, на вас чекають маленькі, але дуже приємні сюрпризи. У левів настала чудова пора для амурних знайомств. Шанувальники та шанувальниці ходитимуть за вами слідом. Тим, у кого є пара, бажано провести вечір з коханою людиною. Це позитивно позначиться на домашній атмосфері та стосунках. У дів день буде сприятливим для колективних та корпоративних заходів. Тож, якщо вам запропонують долучитись до якихось святкувань, довго не думайте і вирушайте відпочивати. У справах особливих курйозів не виникатиме, проте приймати рішення може бути нелегко. Хто як не Терези добре розбираються в житті. Ця мудрість вам далась у результаті непростого досвіду, пережитого по-справжньому, а не вичитаному в книжках. Доля на сьогодні приготувала ще один урок. Втім, матиме він, скоріш, позитивне забарвлення. Для скорпіонів настав час зближення і романтики на найякіснішому рівні. Тим, у кого є пара, рекомендовано влаштовувати незабутній вечір з коханою людиною. Самотнім представникам знаку бажано вийти в люди. У сімейних стрільців можуть виникати дрібні сварки через гроші чи побут. Старайтесь не зациклюватись на негативних моментах. Родичі, попри надокучливість, можуть допомогти вирішити деякі проблеми. Козорогам астрологи рекомендують бути активними фізично та статичними ментально. Не давайте заклопотаності чи надмірним справам розхитувати внутрішній спокій. День буде одним з тих, у які краще більше робити, ніж говорити. З водоліями злий жарт може зіграти щирість, особливо з тими, хто полюбляє відверто розповідати про свої почуття та надто відкриватись іншим. Не засмучуйтесь, якщо хтось скористається вашою добротою, та візьміть ситуацію на озброєння. Риба може закортіти завести нові знайомства. Захоплені розмовою ви можете подумати, що знайшли нового друга. Та варто бути пильними, ймовірно, вам впускатимуть пил в очі. Астрологи рекомендують взятись за здоров'я. А прощаючись, я хочу побажати провести цей день неймовірно позитивно. Обов'язково дарувати усім тільки теплі емоції. І нехай усе зло світу обходить вас стороною. А ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».